Паркувальний безлад. Під вікнами жителів вулиці Червоного козацтва 23 розквітає автомобільний майданчик. Єдину зелену зону навкруги будинку можуть знищити. Мешканці вже втомилися боротися за свіже повітря. Про життя серед машин у сюжеті Ольги Родіної. Бардак під вікнами на жителів вулиці Червоного козацтва 23 чекає на шестя машин. Автостоянку побудують прямо під вікнами людей. Надія Дмитрівна шокована. Вночі біля її будинку заповзятливий підприємець встановив цю різнобарвну будку. Вже наступного дня жінка дізналась, що тут буде ще один нічліг для машин. Любого візьми із нас, із жителя. Нам одна автостоянка не дає ніякого покою, а тепер у нас от тут буде зараз знаходитися, розполагатися вторая. Мешканці розповідають, дихати і так нічим. Деревам біля дому загрожує вирубка. Та й машини цілодобово їздитимуть під вікнами. Начнется пиликание этих сигнализаций. Ну, то есть, зачем? Это приезжай, уезжай, открывай. Это крики, вопли, это по-любому будут. Мешканці впевнені, якщо паркінг збудують, то їх дітям загрожує смертельна небезпека. Шлях до школи проходитиме повз стоянку, та й гуляти дітлахам доведеться під колесами машин. Наші требования всіх от жителів 21-го, 23-го, 25-го дому о том, щоб тут не стояла автостоянка. Тому що тут люди і беременні, і пожилі, все. Зачем це нам все потрібно? Паркінг ще не доробили, та його господарі вже намагаються відкрити стоянку. Наприклад, ось так провели електрику до будки охоронця. Струмом щедро ділиться чолов'яга 7-го поверху. Та чи законний цей паркінг? У мешканців серйозні сумніви. Яким образом ця земля перейшла в собственность? Кому перейшла в собственность? З ким согласован проєкт відводу землі? Нічого цього жителі не знають. Директор комунального підприємства «Міськавтопарк» розповідає, паркінг законний. Рішенням сесії міської ради цю земельну ділянку виділили для нічлігу машин. Также он утвержден решением исполкома номер 452. Вот. После этого были пройдены все необходимые процедуры согласования. То есть мы проверяли его, давали запросы на Держкомзем. Также были разработаны техусловия ГАИ. Володимир Бацун запевняє, спокій мешканців ніхто не порушить. За законом, стоянка має розміститися не ближче, ніж за 15 метрів від будинку. Цієї норми дотримають. Ми не допустимо цього, що буде впритик балконам, там, ну, к окнам будуть стояти машини, ніякі дерева там вирізатися не будуть. На мешканців вулиці Червоного козацтва 23 чекає п'ятирічне сусідство з нічним паркінгом. Саме стільки діє рішення міської ради. Паркувальний безлад виявився цілком законним. Ольга Рудіна, Гарі Вагнер, Віталій Правдюк. Деталі.